Для запорізьких освітян провели психологічний тренінг, під час якого розповідали, як боротися з емоційним навантаженням в такий непростий час. На зустрічі з педагогами ділились методиками, які допоможуть залишатися в ресурсному стані та продовжувати свою діяльність. Самого ранку на базі однієї зі шкіл міста зібрали вчителів. Переважна більшість з них – класоводи. Освітянам розповідали про те, як боротися з емоційним вигоранням, як не опускати руки навіть в такий нелегкий час. Сам захід провели для підвищення психологічної компетентності педагогів. Дуже важливо, щоб педагог володів психологічними техніками, завдяки яким він зможе допомогти самому собі бути у ресурсному стані, бути енергійним, бути натхненним, мати змогу робити з дітьми, працювати з батьками, виконувати свої посадові обов'язки, а також соціальні активності, тому що ми знаємо, що педагогічна спільнота сьогодні в умовах війни дуже активно бере участь в усіх заходах, що стосуються нашого спрямування нашої держави на перемогу. Головна мета тренінгу – провести апробацію програми, яку потім презентують у всіх закладах освіти міста. В першу чергу такі заходи орієнтовані на психологічну допомогу педагогам. Адже сучасні умови вимагають від вчителів не просто виконання своїх безпосередніх обов'язків, а й більш глибокої роботи, в тому числі і на освітньому фронті. Сам тренінг розділили на дві частини. На початку зустрічі педагоги пройшли вступне тестування. Завдяки таким заходам фахівці допомагають освітянам впоратися з емоційним навантаженням та правильно організувати роботу. Дуже велике навантаження на педагога, велика кількість педагогів страждають від того, що вони емоційно не можуть впоратись з цим навантаженням. Дуже велика кількість педагогів переживають з приводу того, що учні здебільшого спрямовують свою увагу на інші справи. Вони також займаються волонтерською діяльністю, також прагнуть того, щоб допомагати дорослим. А навчання і шкільні справи, вони відходять на другий план. І при цьому ж існує проблема того, що батьки дуже вимогливо ставляться до педагогічного працівника. Тобто ви маєте, ви повинні, при цьому забуваючи про свою батьківську роль, про свої функції, відходячи від освітнього процесу. І тому однією з наших задач є те, щоб нагадати батькам про те, що вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу і максимально долучати їх на партнерські засадах до співпраці. В умовах воєнного стану багато роботи лягло і на плечі освітян. Вони не лише скеровують освітній процес, а й доєднуються до волонтерської діяльності. Допомагають зустрічати та приймати переселенців з тимчасово окупованих територій. Крім того, налагоджують роботу на місцях. В закладі освіти була проведена велика робота, я не побоюся цього слова, тому що ми насправді долучилися всі педагоги, без винятку, і технічний персонал, і вчителі, і адміністрація, всі долучилися до волонтерської роботи. Всі працюють в територіальному інформаційному центрі, обов'язково це має велику роль для тих мешканців, які живуть поруч з нашою школою. Інформацію вони можуть отримати в нашому інформаційному центрі. Крім того, наші вчителі проводять цивільні навчання, де для наших педагогів і для мешканців нашого району розповідають про те, як правильно поводити себе в будь-яких надзвичайних ситуаціях, а тим більше в період воєнного стану. Перемогу наближують всі – захисники, волонтери, освітяни. Кожний працює на своєму фронті і робить максимум для того, аби війна закінчилась якомога скоріше. Люди не сплять, люди працюють на перемогу. Всі без винятку мешканці нашого міста, і, звичайно, ми теж долучаємося до них. І ми віримо в те, що перемога за нами, в те, що перемога буде скоро. І всіми силами, якими тільки можемо, ми наближаємо цей час. Хочеться сказати, що ми вдячні нашим воїнам за те, що ми можемо жити, працювати, бачити ось сонячний день. І, хлопці, велике вам спасибі. Ми на вас чекаємо. Повертайтеся живими. В такий нелегкий час підтримка та емоційне розвантаження відіграє одну з головних ролей. Саме такі тренінги допомагають освітянам згуртуватися, не просто налагодити роботу, а й впевнено рухатися далі.